Моторошні кадри, які змушують серце буквально колотитися у грудях. Порожні вулиці, якими їздить спецтранспорт. Стривожені люди в захисних костюмах, схожих на скафандри, та ізольовані хворі у закритих лікарнях. Це наче фантастичний фільм про всесвітню епідемію. Але це наша нова реальність, яка лякає ще більше. Коронавірус, якого боїться вся планета, лиш за одну добу вбиває сотню людей. Загальна кількість жертв наближається до 2000, а число інфікованих росте щохвилини. Заражених уже понад 80 тисяч. Цілі міста і райони в Китаї схожі на величезні зони відчуження і тільки з живими та наляканими людьми. Транспорт майже не ходить, кафе і ресторани зачинені. Можна купити лише найнеобхідніше, і то в окремих крамницях. Большинству жителей просто запрещается выходить на улицы и покидать свои дома. При въезде в другой город въезжающие закрываются на двухнедельный карантин. У паніці населення вигрібає захисні маски з аптек, їх не вистачає. І доводиться майструвати саморобні засоби захисту. І для місцевих це не смішно. Люди намагаються хоч якось захистити своє життя. Дишати здесь. Ну, нормально, можна дишати. Воздуха нормально хватає. У лабораторіях цілодобово шукають вакцину, але поки дієвого засобу проти вірусу немає. В Ухані від нього, тільки уявіть, помер навіть директор місцевої лікарні. Уряди 14 держав екстрено евакуювали своїх громадян з Китаю. Ось так вивозили американців. Українська влада вирішує це питання вже кілька тижнів. І врешті наважилися. У нас повністю контрольована ситуація. Ми обов'язково повинні забирати наших громадян. Ми з вами повинні розуміти, ми забираємо своїх громадян, які є такими ж громадянами України, як і ми. Та серед українців в Україні розгорнувся справжній скандал. Бо громадяни насправді не надто вірять, що у влади все під контролем. У різних областях пішли чутки, що карантинні зони для евакуйованих влаштують саме у них. У Микулинцях на Тернопільщині обурені й налякані мешканці навіть перегородили дорогу. Ми далі будемо стояти, бо ми зрозуміли, що ми мусимо себе боронити, нам ніхто не хоче допомогти. Ви вже більше не маєте де їх поселити, є воєнні полігони. Відреставруйте на Чорнобильській зоні якийсь один готель, поселіть їх туди на 14 днів на ту обсервацію. В санаторій Медобори. Люди, добре, думайте, що ви робите чи ні? Чиновники, як уміють, намагаються гасити пожежу народної істерії. Показують майже скафандри, в яких персонал буде обслуговувати рятувальний рейс із Китаю. Думають, така картинка має заспокоїти людей. Наші всі сотрудники будуть одягнені от таким образом. Кожен з них має достатнє кількість таких комплектів. Так буде одягнений, починаючи від водителя в автобусі, закінчуючи тими медиками або тими людьми, які будуть забезпечувати життєдіяльність всього цього об'єкту. Понад 15 мільйонів гривень з бюджету підуть не тільки на спецкостюми, а й на підготовку спеціальних місць карантину і проведення рятувальної операції. От тільки експерти-медики вважають дороговартісну ідею не надто ефективною, зате дуже ризикованою, бо наслідки можуть бути неочікуваними і далеко не позитивними. Краще ці гроші, які ми плануємо потратити на санаторій, на чартерний рейс, на заходи безпеки, краще роздати індивідуально, адресно цю допомогу тим громадянам в Китаї, щоб вони могли, скажімо, там прожити ще місяць, коли затухне епідемія, зніметься карантин, і спокійно повернутися додому. Та механізм уже запущено, і змінити щось неможливо. Перед відправленням спеціального борту по українців у Китай найвищі посадовці з екранів телевізорів повторюють як мантру, що все під контролем. Ми евакуйовуємо лише здорових громадян, і сьогодні, за даними МЗС, всі наші громадяни не потребують медичної допомоги, і жодного погіршення їхнього здоров'я взагалі не відбувалося останнім часом. А поки літак уже в дорозі, лікарі нагадують про звіти китайських колег. Смертельно небезпечний вірус може ховатися в організмі до 3 тижнів. І якщо, бодай, один пацієнт таки привезе його в Україну, чи витримає наша медицина такий удар? Боксів для транспортування хворих у нас немає. Тобто він сяде в звичайну швидку, і по всьому шляху, по маршруту пацієнта, він буде заражати
людей. Якщо вірус з'являється, ну, за 10 днів, я думаю, що тут буде 10 тисяч хворих спокійно. Страшно навіть подумати про наслідки, якщо все піде за найгіршим сценарієм. Після початку епідемії в Китаї за 10 днів з нуля збудували величезний польовий шпиталь із сучасними засобами захисту. А ми всі знаємо, як виглядають наші інфекційні лікарні, які в деяких регіонах викликають обурення і сльози. Як рятуватися в таких умовах від вірусу, від якого досі немає ліків? Нам би подолати свої хвороби, адже навіть зараз по всій країні у школах карантин. На фоні тривожних новин з Китаю не варто забувати, в Україні лютує епідемія грипу. Вже загинули 26 людей. І аби не захворіти, поради лікарів незмінні: частіше мити руки і вживати вітаміни. А от в громадських місцях не варто соромитися і надягати ось такі маски. Їх, на відміну від піднебесної, можна купити будь-де і дешево.